Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин «Велавіла», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від торгової марки VNC. Модель називається Prime Race A7. Це велосипед 2022 року випуску, рама алюмінієва, розмір колеса 28 дюймів, попереду 2 зірки, позаду 9. Гальмування здійснюється завдяки дисковому механічному гальму. І вал каретки у нас пустотіли. Тобто тут внутріпова технологія Хлатеч 2. Тобто якісні виносні підшипники з полою кареткою в рамі. Що треба зрозуміти, коли ви придбаєте такий велосипед? Це велосипед для того, щоб швидко їздити. На цьому велосипеді буде зручно їздити як дівчатам, так і хлопцям. Велосипед розрахований на велику швидкість з можливістю на цьому велосипеді мандрувати. Тобто можна на велосипед встановити багажник, і буде велосипед дуже зручний для довгих мандр, якщо ви бажаєте щось з собою брати, там спальний мішок, палатку і те все інше. Ну, більш детальніше наступне. По-перше, цей велосипед комплектується оборудованням, обладнанням від торгової марки Shimano, модель Sora. Sora – це і перемикачі, дуали. Sora – це і передній перемикач. Sora – це і задній перемикач. Це мається на увазі лінійка Sora від торгової марки Shimano, що відноситься до шосейних велосипедів. Але на цьому велосипеді винос руля, рульова колонка дуже висока. У цього велосипеду позаду у нас касета 9-скоростна для гірського велосипеда МТБ. Тобто це універсальний стандартний варіант велосипедів, які до вподоби для мандр, для змішаної їзди як по місту, так і за місто. Що треба знати, коли ви придбаєте цей велосипед? По-перше, вілка алюмінієва, жорстка. Гальмування здійснюється завдяки дисковому гальму від торгової марки Tektra. Це висока якість. Дисковий гальма тросиком гальмується. Переднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Обод двойний алюмінієвий, шпиці із нержавіючої сталі. Втулка надійна, це суцільна і нерозборна, тобто надійна. Камера під автомобільний ніпіль. Покришка розміром 700x28 чи 28x622. Тобто це швидка покришка. Рульовий стакан високий дозволяє при мандруванні міняти нахил спини, тобто висота ось цього вузла дозволяє велосипедисту, людині вирівняти спину, взяти руль за оце місце і буде зручно. Це завдяки висоті оцей великий. Винос руля алюмінієвий. Кермо само теж алюмінієве, має нахил ручок в сторону. Тобто, якщо ви згодом забажаєте вставити ось сюди якусь сумочку і вставити руки, то сумочка не буде заважати рукам. Ви будете керувати кермом дуже зручно, тому що оцей нахил ручок руля в сторону здійснен для того, щоб було зручно мандрувати подорожувати. Манетки, як їх кажуть, дуали. Це звичайні дуали, які здійснюють перемикання і одночасно гальмування. Тобто ми перемикаємо в одну сторону ручку, дергаємось так, вкладиш ручки, дергаємо в іншу сторону перемикання заднього перемикача.
Ось так, натиснемо це гальмування. Передній перемикач ось тут знаходиться, також ви нажимаєте ручкою цільну, додаєте і перемикач передній в одну сторону, манетка друга, ось ця, в іншу сторону передній перемикач здійснює свій рух. І гальмування здійснюється завдяки оцієї ручки. Торгова марка Shimano, дуали Sora. Стоїть м'який такий поролоновий лента, яка дозволяє дуже зручно їздити, тримати кермо. Подалі, стоїть відзначити, що велосипед насправді алюмінієвий і легкий, завдяки тому, що рама максимально якісно вироблена для того, щоб витримувала високу напругу. Тобто узел оцей має дуже велику напругу, сюди додавляють трішечки ось такого вкладишу. Тобто цей вузел буде дуже надійний. Жорсткість велосипеда дуже висока завдяки ось цьому вузлу, який додан до самої труби. Це додає надійності. Сідло регулюється завдяки легкоздйомного ексцентрика, по висоті можна завжди це зробити. Шатуни. Шатуни мають, повторюсь, пустотілу ось таку систему, тобто тут у нас підшипники виносні. Вони стоять окремо від рами, ось один підшипник, він окремо від рами і тут другий. Внутрі пустота, тобто це здійснюється таким чином і легкість, і надійність. Чому? Тому що якщо довше підшипники знаходяться від центру, якщо вони винесені за межі самої рами, то вони витримують більш якісну напругу. Вони можуть бути потім і легше, це дає якість каретичного вузла. Шатуни. Шатуни мають дві зірці. Мала 32 зуба, велика 50. Велика 50 дозволяє легко тримати високу швидкість. Педалі у нас пластикові, звичайні. Передній перемикач з нижньою підводкою від торгової марки Shimano. Модель називається Sora. Це я вже казав. Задній перемикач також від торгової марки Sora на 9 швидкості. Позаду стоїть МТБшна зірка, касета. Ну і також механічний тормоз від торгової марки Tektra, здійснюється гальмування завдяки тросів. Задній колеса кріпиться завдяки легкоздйомного ексцентрику. Як сюди можна поставити багажник? Ось отвір один, тут отвір другий і тут третій. Завдяки цим трьом отворам велосипед Prime Race A7 можна перетворити на дорожний і тим самим мандрувати і ще раз мандрувати. Велосипед продається в одному розмірі, 21,5 дюймів – це відстань від вала каретки до підсидільної труби. На мій зріст 1,78 м, він пасуватиме дуже зручно. Якщо людина буде 1,90 м, теж буде, тому що невеликий зазор, буде нормально від... коли ви будете зупинятись, тобто норм. Цей велосипед підходить для середньостатистичної людини. Що треба знати? На велосипеді буде зручно їздити як містом, так і за містом. Якщо забажаєте поставити сюди багажник, можна. Сподобався велосипед Prime Race A7, завжди можете прийти до нашого магазину і замовити цей велосипед. Якщо ви забажаєте цей велосипед придбати через інтернет-сайт, переходьте по посиланню нашого YouTube-каналу Велавіва і на сайті velaviva.com.ua ви зможете замовити цей велосипед також. Велосипед насправді легкий, за вагою важить 12 кг. Тобто, завдяки тому, що це хоч і алюмінієвий велосипед, але дуже-дуже-дуже зроблено так, щоб велосипед мав високу надійність. Надійність ще чим відображається. Якщо подивитись, то ось оцей трикутник, ось оця верхня перорами, воно йде не так, як в МТБ, вверх, а ось трішечки з нахилом, тобто під небольшим кутом.
Це для того, щоб максимально жорстка була рама от в цьому місці. Це задній трикутник, який має дуже гострі угли, що додає жорсткості. Тому цей велосипед буде жорсткий, легкий і надійний при користуванні. Сподобався велосипед Prime Race A7, приходьте, купуйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!